Фонд Юнайтед 24 та група українських благодійників розпочали збір коштів на закупівлю 35 ударних морських дронів Сібейбі для Служби безпеки України. Уся необхідна інформація та посилання на донати для платформи Юнайтед 24 знаходяться в описі до відео. Допоможіть спецслужбам України топити ворожий Чорноморський флот так званої Російської Федерації. Фандрейзингова платформа Юнайтед 24 Монобанк і ряд інших волонтерів почали збір коштів на придбання морських ударних безпілотників, які будуть включені до складу спеціального загону Служби безпеки України. За проектом благодійників планується зібрати 297,5 мільйона гривень на 35 дронів Сибейби. Кожен благодійник, що повністю сплачує вартість одного дрона у розмірі 8,5 мільйона гривень, матиме можливість дати йому власне ім'я. Морські безпілотні ударні човни Сибейби є розробкою Служби безпеки України. Вони можуть розвивати швидкість до 90 кілометрів за годину і пройти до 1000 км. кілометрів. Корпус дронів виготовлений з матеріалу, що поглинає радіосигнали, зменшуючи їх помітність для радарів. Ці безпілотники вже використовувалися як дрони камікадзе для атак на ворожі судна, оснащуючись 850 кілограмовими вибуховими пристроями, які спрацьовують при зіткненні з метою. Також відомо, що принаймні деякі з дронів були оснащені пусковими установками, на яких встановлено шість вогнеметів РПВ 16 у жовтні 2022 року морські дрони спецпідрозділу Служби безпеки України атакували кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації у Севастопольській бухті, Серед них був фрегат адмирал Макаров. У 2023 році дрони Служби безпеки України нанесли удари по ракетоносцям «Самум» та Павел Державин, танкер-усик, десантному кораблю Оленегорський горняк пошкодили буксир Николай Мур та новітній розвідувально-гідрографічний корабель Владимир Козицький.